Класу, це біологія і Борош Олена Михайлівна. Зараз розкаже, котему ми почуємо. Пані Олено, розказуйте. Дякую вам. Добрив доброго дня, шановні дев'ятикласники. Сьогодні з вами я, Борош Олена Михайлівна, вчитель Маріупольської загальноосвітньої школи номер 47 ми продовжуємо з вами цикл уроків з біології, і сьогодні ми починаємо новий розділ, який називається біорізноманіття. Тема сьогоднішнього уроку буде основи еволюційної філогенії та систематики. На уроці ми з вами опрацюємо такі питання: це що таке біорізноманіття. Ознайомимось з принципами класифікації живих організмів. Розглянемо таксономічні категорії і познайомимось з наукою, яка вивчає історичний розвиток органічного світу. Але я вам пропоную дещо пригадати. Те, що нам знадобиться на подальше для вивчення цього розділу. Перше, це організм. Я нагадаю вам, що це жива істота, яка функціонує як біологічна система, володіє сукупністю особливостей, що дає їй бути відмінною від неживої Матерії. Отже, якщо ви звернете увагу на слайд, то тут у нас є всі ці властивості, тобто це репродукція, успадкування, гомеостаз, метаболізм, клітинна будова, реакція на фактори середовища, ріст і розвиток. Наступне, що нам знадобиться, це. Вид. Тобто, це сукупність особин, які будуть теж мати ряд біологічних особливостей. Вони можуть вільно скрещуватися між собою, давати плодюче потомство і бути пристосовані до певних условий, до певних умов життя і на визначеному ареалі. І третє, що нам знадобиться – це екосистема, тобто сукупність. Угрупувань всіх живих організмів. В біології є важливе питання підрахувати кількість видів на нашій планеті. І от згідно з сучасними дослідженнями, зараз існує приблизно один трильйон видів, з яких вивчено тільки маленький відсоток. І вчені пропонували розмаїття організмів, видів їхніх угрупувань назвати біорізноманіттям. Біорізноманіття це досить сучасний термін, тому що його застосовують тільки з 1988 року, коли американський біолог Вілсон видав свою книгу Біорізноманіття. А наука, яка вивчає закономірності формування та еволюцію біорізноманіття, буде називатися диверсикологія. Виділяють типи біорізноманіття. Перший тип це генетичне біорізноманіття, тобто всі гени живих організмів. Далі видове. Тобто різноманітність всіх клітинних організмів і екосистемна, тобто різноманітність всіх угрупувань. Біорізноманіття дуже вразливо, і людський фактор дає змогу рушити, руйнувати біорізноманіття. І хоча вимирання видів є досить природний процес, але зараз він дуже швидко триває. Я хочу вас ознайомити з тваринами, які зникли тільки за останні 100 років. От, будь ласка. На екран увагу. Перше, це у нас мандрівний голуб. Ця, цей птах він розвивав швидкість до 100 км на годину, але він був дуже легкою здобиччю для людини. Наступне ропуха помаранчева. Вона вимерла, коли почалось глобальне потепління на нашій планеті. Каролінський папуга, цей птах та його яскраве опіріння було. Дуже популярне для жіночих капелюхів. А ще ті птахи, які змогли вижити, вони прибивались до інших зграй птахів, але їх не приймали птахи, їх закльовували, тобто вид цей вимер. Вересковий тетерев це птах, який загинув під час лісних пожеж, а також був теж легкою здобиччю для мисливців. Наступне тасманський тигр, або його ще називають талацин, ще його називають собака вампір. За легендою вважали люди, що він п'є кров людин і тварин, тому його знищили. А от каспійський тигр він заважав шовковому шляху у Китаї, тому його знищили люди, щоб він не заважав. Пірінецький козиріг він сам по собі зник, тому що його природне середовище стало не таким, як йому потрібно. Карібський тюлень-монах монах Це тюлень зник з-за того, що було дуже на нього розпоширено полювання. Далі західний чорний носоріг. Цей носоріг зник, коли почалось руйнувати його середовище існування. А також в китайській медицині ріг чорного носорога використовувався в медицині. І черепаха острова Пінта. Ця черепаха надихнула Чарльза Дарвіна на еволюційну теорію. Але коли на острів завезли кіз, то кози знищили цю популяцію. Щоб привернути увагу до скорочення біорізноманіття, Генеральна асамблея ООН проголосила 22 травня Міжнародним днем біорізноманіття, що ж впливає на різноманіття. Ну, по перше, це людська діяльність, тому що людина це перший ворог біорізноманіттю. Тобто скорочення ареалів існування, надмірна експлуатація біоресурсів, забруднення середовища, вторж... вторгнення чужеродних видів це все є наслідками діяльності людини. Чому ж ми повинні з вами берегти різноманіття? Ну тому, що живі організми забезпечують стійкість і розвиток біосфери, а біосфера це наш з вами дім. Забезпечують біологічний колобіг речовин і потік енергії. Регулюють клімат на Землі, ну і забезпечують всі потреби людини в біоресурсах. Для того щоб упорядкувати всю цю різноманітність живих організмів, існує наука, яка називається біосистематика. Її основна мета побутова система органічного світу. Батьком біосистематики можна вважати грецького філософа Арістотіля. В свій час він описав приблизно 500 видів тварин, класифікуючи їх за способом пересування, тобто хто літає, хто повзає по-різному. І… Потім системи були дуже різними. До середини XVIII століття системи були поліномінальними, тобто вони складалися з багатьох кількість латинських слів. Але це було незручно і незрозуміло для вчених. Тому в середині XVIII століття Карл Ліней, по-перше, запропонував термін біосистематика і запропонував подвійну. Або бінарну номенклатуру. Отже, бінарна номенклатура це подвійна назва видів, перше слово якої вказує на родову належність, а друга – на видову. Для визначення місця в системі органічного світу існують такі систематичні, або їх називають таксономічні категорії. Це. Найбільша категорія домен, вона в себе включає царство, потім тип відділ, клас, ряд порядок, родина, рід і вид, як найменша таксономічна одиниця. Але зверніть увагу на те, що в систематиці рослин і грибів і тварин існує відмінності. Тобто у рослин і грибів. Є порядок і відділ, а у тварин є ряд і тип. Для зведення правил біологічної номенклатури існують номенклатурні кодекси. Тобто для рослин існує Міжнародний кодекс ботанічної номенклатури, для тварин існує міжнародний кодекс зоологічної номенклатури. І... Наука, яка дає змогу вивчити шляхи історичного розвитку біорізноманіття, називається еволюційна філогенія. Бо рідні зв'язки між живими. Істотами є дуже важливий. Термін філогенез запропонував німецький вчений Ернест Гекель у 1866 році. Він ним визначив історичний розвиток окремих видів, систематичних груп та органічного світа в цілому. Для ілюстрації філогенічних зв'язків застосовують так звані філогенетичні дерева. Вони можуть показувати відносини як окремих груп, от, от, наприклад, як рослини, тварини або цілком всього органічного світу, як на цьому слайді. Як наука, філогенія має свої методи. Основним методом філогенії є метод патрійного паралелізму. Цей метод, себе за... Цей метод дає змогу використати знання морфології, ембріології, палеонтології. Також сюди входять методи генетики, біохімії, молекулярної біології та багатьох інших наук. А от методи молекулярної філогенії, які дають змогу дослідити біомолекули, дають змогу. Зрозуміти, хто ж був, був перший в системі органічного світу, тому що молекула РНК була первинна і вона дає відповідь на це питання. Знання з філогенії використовуються в багатьох отраслях. Тобто це і біосистематика для того, щоб класифікувати організми, це і біогеографія для вивчення поширення організмів, це етологія для дослідження еволюції поведінки, це медицина. От як ви бачите, що всі біологічні науки пов'язані між собою. І я хочу з вами Підвести підсумки уроку. Отже, ми роздивились три основних питання: що таке біорізноманіття, що ж таке біосистематика і еволюційна філогенія. Отже, запам'ятайте, що біорізноманіття це всі живі організми, які нас. Оточу. Біосистематика дає змогу класифікувати всі живі організми, а еволюційна філогенія показує нам історичні зв'язки між живими організмами і домашнє завдання. Опрацюйте підручник Соболь, параграф 50. І якщо у вас інший підручник, то опрацюйте відповідний параграф. Вашого підручника ще я вам підготувала. Цікаве відео про біорізноманіття, його ви передивитися можете за посиланням або за QR-кодом. Якщо ви будете дивитися це відео, будь ласка, поміркуйте над тим, а що можете зробити ви для того, щоб зберегти наше різноманіття? І я вам нагадаю, що це був урок для 9 класу з теми біорізноманіття, основи еволюційної філогенії. Та систематики. У мене на сьогодні все. Дякую вам за увагу.